Позачергову 24-ту сесію районної ради провели 1 березня. Розпочав роботу депутатського форуму голова районної ради Віктор Малаш, який принагідно привітав з першим днем весни. Хоча він і не зовсім весняний, все ж зичив теплого весняного настрою, оптимізму. А ще запросив усіх 7 березня на 11-ту годину до цієї ж зали на урочистості з нагоди вшанування прекрасної половини людства. На такій позитивній ноті перейшли до порядку денного сесії, в який Віктор Петрович запропонував внести ще одне додаткове питання. Це звернення депутатів Ставищенської районної ради до Міністерства охорони здоров'я України щодо виділення з держбюджету 2018 року додаткових коштів для забезпечення 100% потреби у препаратах інсуліну для хворих району, які потребують інсулінотерапії. Розгляд питань порядку денного розпочали із фінансових звіт на затвердження депутатського загалу про виконання районного бюджету за 2017 рік запропонувала головний фінансист району Людмила Бандура. Питання бюджету знайшло підтримку депутатів, власне, як і всі наступні. А саме про укладання контракту з головним лікарем комунального закладу Ставищенський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Ставищенської районної ради Київської області та про укладання контракту з директором комунальної установи Ставищенський районний трудовий архів Ставищенської районної ради Київської області. Про погодження договору оренди майна спільної власності територіальних громад сіл селища Ставищенського району. Щодо останнього, то йшлося про надання в оренду приміщення для відділення пенсійного фонду. Звернулися з проханням до районної ради надати в оренду приміщення для розміщення Ставищенського відділення пенсійного фонду України. Справа в тому, що раніше, де вони розміщувалися, по цим була Сергія 66, у приміщенні Ощадбанку. Там закінчився термін дії у грудні 2017 року, закінчився термін дії договору оренди. Для продовження договору оренди Ощадбанк виставив пенсійному фонду неприємні умови, значить, оренди. Тому, так як потрібно нам пенсійний фонд у районі і в Ставищах, тому районна рада вирішили надати частину приміщення для розміщення Ставищенського відділення пенсійного фонду у приміщенні по вулиці генерала Кравченка 1, СМТ Ставище, де розміщується податкова інспекція. І завершили сесію питаннями медичними. У нас в кожному у селі, в селищі, в районі є люди, які страждають на цукровий діабет. Відповідно, є люди, які повинні кожного дня отримувати цукровий діабет відповідних дозок. На даний момент нами було звернення і прохання виділити до департаменту, до обласної державної адміністрації кошти для людей, для отримання цих препаратів інсуліну. Якщо говорити, мінімальна потреба на 2018 рік становить 1 200 000 гривень на усе населення, на 160 хворих, які є в нашому районі. Додаткових коштів, те, що нам було виділено на наш район, це всього-навсього 546 тисяч 390 гривень. Цих коштів достатньо для того, щоб забезпечити інсуліном кожну людину інсуліном в сумі 280 гривень. Справа в тому, що ціна інсулінів досить варіює в залежності від того, якої фірми виготовлений, кому який більше інсулін підходить. І часто буває така ситуація, що люди, які отримують дорогий інсулін, їм просто не вистачає навіть на пів флакона. А іноді треба його 3 флакони на місяць, якщо говорити про довгостоячі препарати інсуліну. І тому ми вирішили звернутися до департаменту для того, щоб охорони здоров'я, для того, щоб це питання можна було вирішити, щоб могли надати додаткові кошти для забезпечення наших людей цими життєво необхідними препаратами. Ми це питання будемо думати, як його вирішити. Ми, розуміючи наші фінансові можливості, просто реально ми з місцевого бюджету все не зможемо закрити. Тому будемо відповідно звертатись до відповідних інстанцій, дійсно потребують, тому що люди потребують лікування постійно.
Результати зведеної відомості поіменного голосування озвучила Ольга Плахотнюк. Всі питання мають 100% підтримку депутатського загалу.